Поки наші хлопці на передовій захищають країну, депутати розважаються. Мережами в інтернеті почали ширитися фото та відео перебування вже колишнього заступника голови фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка у Таїланді. На своїй сторінці у Фейсбук він підтвердив, що дійсно перебуває з відрядженням в Азії і заявив, що нібито усі вищі керівники в курсі цієї поїздки. Крім того, він заявив, що поїхав працювати і ні на яке море ходити не збирався. Депутат додав, що прибуде до України через кілька днів після завершення його візиту до В'єтнаму, але не розповів, чим займатиметься, заявивши, що це секретна інформація. Тищенко виїхав у закордонне відрядження у грудні, проте приховував свою дипломатичну місію. Уряд швидко відреагував на такий інцидент. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що депутата Миколу Тищенка виключили з фракції та планують вигнати з партії. Одразу ж після виключення з партії Тищенко пішов у чат фракції з'ясовувати стосунки. Спікер парламенту Руслан Стефанчук зазначив, що Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав, і розпорядження на відрядження до Таїланду ніхто не підписував. Сам нардеп заперечує свою провину, зазначаючи, що вирішував біля океану важливі для країни справи. Українців не тільки обурила ця ситуація, а й розсмішила. Мережею в інтернеті поширилися меми з Миколою Тищенком. Після цього інцидента, за рішенням РНБО, народні депутати та інші чиновники зможуть покидати територію країни під час воєнного стану виключно у службові відрядження. Ні відпустки, ні поїздки по справах вже не спрацюють. Дуже правильно, взагалі, як його... Та, я дуже гарно до цього ставлюсь, тому що йому... Ну, він дуже багато себе корчить. Ну, типу, як себе можна взагалі так поводити, коли така ситуація країна, коли ти виїжджаєш і кажеш, там, типу, з якоюсь дипломатичною місією. І якби ще не ця брехня, то може там якось щось можна було, але ця брехня. Ну, це добре, коли влада працює так, як хочеться народу. Позитивно. Чому? Тому що це зараз не на часі. Роз'їзди отакі, розумієте? Ніяк. Отлично. Ну, тому що не треба нарушати закон. А як же? Я так скажу, може, по-грубому, але таких треба десяток до стіни, щоб вони розуміли, інші, щоб розуміли. Ой, я навіть не знаю, хто такий цей Микола Тищенко, якщо чесно. Ну, я рахую, що таким людям не місце у владі. Деталі не знаю про нього, але всі історії, що були кілька років навколо нього, нічого про нього гарного не кажуть, тому я не знаю. Якщо це правда, то, звичайно, я за те, щоб він пішов. Добре. Чому? Ну, тому що не можна зараз у військовий час їздити, відпочивати. Добре, я не знаю, що він там взагалі робив. Ну, напевно, за те, що він зробив, це було справедливо. У січні президент України Володимир Зеленський видав указ, яким заборонив чиновникам і депутатам виїздити з України без підтвердження офіційного відрядження. Заборона ударила передовсім по чиновницях і депутатках усіх рівнів, адже чоловіки і до цього не могли залишати країну через воєнний стан. Такі радикальні рішення зумовили кілька гучних скандалів, пов'язаних з відпочинком чиновників і депутатів під час війни. Зокрема, заступник генпрокурора Олексій Симоненко з'їздив до сонячної Іспанії на новорічні свята. Також за кордоном, а саме в Об'єднаних Арабських Еміратах, помітили лідерку поліцили «Батьківщина» Юлію Тимошенко. Вона разом із сім'єю відпочивала у Дубай. Її помітили на закритому пляжі Палм Джумейра. Останньою краплею в очистці кадрів став візит Миколи Тищенка у Таїланд. Денис Шмигаль підкреслив, що народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокурори, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження. Проте у Держприкордонслужбі пояснили, що є виключення. Наприклад, один із винятків із правил є декілька категорій та дозволено на виїзд. Батькам-одинакам для відвідування дітей за кордоном, для лікування за кордоном, на підставі окремого рішення голови ДПСУ у разі смерті членів сімей за кордоном. З одного боку, в країні воєнний стан, і депутати та політики теж чоловіки, теж громадяни України, яку вони мають захищати, і виїжджати за кордон без попередження влади незаконно.
Втім, у деяких політиків є дипломатична місія. Наприклад, укріплення зовнішньополітичних зв'язків України з іншими державами. Тому прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що за певних умов з урахуванням закону виїхати за кордон можна, але кататися на відпочинок – ні. Ну, Зеленський виїхав з правильної причини, один раз покинув тільки країну. Я думаю, от з таких причин варто. Якщо вже це є необхідність, то да, а просто поїхати віддихнути, то я думаю, що це не наразі. Політики мають займатися законотворчою діяльністю, а в такий час то тим більше. Ну, якщо це ділова поїздка, не така, як у Тищенка була, то варто. А якщо він знайшов собі відговорку, та чому він поїхав, то тому це не варто робити. Я згодна, тому що йде війна в країні, і всі чоловіки, якщо тут, повинна бути справедливість, і всі повинні бути тут. Поки війна, треба вдома бути, допомагати ЗСУ. Вони вважаються, що вони якби управляють народом. Як то взагалі виїжджати? У такий час? Ви що? Звичайно, ні. Вони повинні бути з народом. Якщо службове відрядження? Політикам, безусловно, ні. Ну, тому що їх задачі зараз тут гораздо важніше. Я не кажу про моральну сторону. Ну, я думаю, що ті, хто поїхав, вони не мають совісті. Але мені все ж таки хотілося, щоб було за законом. Президент Володимир Зеленський ініціював хвилю кадрових рішень. Більшість з них стала наслідком журналістських розслідувань та наслідком гучних скандалів. Зеленський намагається позбутися баласту корупційних скандалів останніх місяців. Тому у відставку підуть глави військових адміністрацій Сумської, Дніпропетровської, Запорізької і Херсонської областей. В Україні масові звільнення державних службовців різних рівнів зачепили Офіс президента, Генпрокурора та низку відомств. Найбільше усунено від посад заступників міністрів. Більшість з них фігурують принаймні в одному скандалі чи кримінальній справі. Заяву про звільнення також написав заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов, який відповідав за забезпечення тилових підрозділів Збройних сил України. Кабмін прохання задовільнив. Серед звільнених – заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Найбільше скандалів було навколо Тимошенка та Резніченка. Кирило Тимошенко використовував як службове авто «Шевролет» та «Хоя», яке американська компанія General Motors передала Україні для гуманітарних цілей, повідомляли у жовтні Bihus Info. Паралельно з цим їздив на автомобілі Porsche Taycan вартістю 100 тисяч доларів. І піарився в ефірі державного телеканалу «Рада», який координував від влади. Такий скандал підняв бурхливу реакцію, тому за кілька днів Кирило Тимошенко оголосив про відставку. Уряд схвалив. На посаду заступника керівника Офісу президента планують призначити голову військової адміністрації Київської області Олексія Кулебу. Після звільнення Кирила Тимошенка з оточення президента, яке було біля нього на момент приходу до влади, залишається тільки Андрій Єрмак. Як зазначають в уряді, такий бурхливий процес кадрових рішень та масових звільнень лише починається. У березні буде ще більша чистка усіх наближених до влади та міських голів. За словами секретаря Ради нацбезпеки Олексія Данілова, Україна лише почала очищення від людей, які забули, що таке честь. Також він оголосив, що у РНБО продовжують відстежувати зв'язки з тими, на кого раніше наклали санкції. Можливо, просто вони були корумповані, не знаю. Я думаю, що трошки комусь щось не подобається. Наша країна була дуже корумпована, тому я не дивуюся, що летять голови, розумієте, кожен день, я не дивуюся. Ну, мабуть, прийшов час, наша влада подивилася, ну, по крайній мірі, може, почала цей процес, коли треба подивитись, хто чим займається, чи дійсно люди займаються тією справою, на яку їх вибрали люди, народ. Ну, проштрафився, значить, є за що. А як же? Якщо виновен, то, пожалуйста, уступи місце. Більш грамотним, більш відповідальним. Ми дуже сильно співпрацюємо з іноземним, з Євросоюзом, і
вони з нами не будуть співпрацювати, якщо у нас буде продовжуватись корупція. Я думаю, що у зв'язку з повільненістю бойових дій почалися більш прискіпливі перевірки того, що вони робили. Може, там щось недобре, а може, просто хтось вигорів. Знаєте, їм бідніше. Так давно треба було таке робити. Бо в нас же корупція яка в країні. Трудно сказати. Трудно сказати. Я думаю, яка-то, видите, вскрилась пірамідка. Когось спіймали, пірамідка пішла. Пірамідку знайшли, пірамідку звільнили. Я думаю, що за часів, коли прийшов Зеленський, він вже хотів зробити, але через колишнього президента ми не могли це зробити. І зараз, нарешті, він з розв'язаними руками і може зробити перестановки, які планував ще давно. Раніше мережею почали ширитися чутки про відставку радника Офісу президента Олексія Арестовича. Для всіх це було несподіванкою та шоком. Дехто писав, що це хайп, а дехто, мов, давно пора було піти. Офіційно в Офісі президента задовільнили прохання Арестовича про звільнення з посади позаштатного радника. Написав заяву про звільнення з посади. Причин для відставки було багато. Втім, ймовірно, ракетна атака на Дніпро дала хороший поштовх. Олексій Арестович у програмі «Фейгін Лайв» повідомив, що ракету, яка знищила частину будинку Дніпрі, збили сили ППО України. Вона впала на багатоповерхівку і вибухнула. Цими словами підняв неабиякий скандал. Згодом цю інформацію спростували як у повітряних силах, так і сам Арестович. Адже, як зазначили експерти, це була ракета Х-22, випущена з російського бомбардувальника по житловому будинку. Як зазначив колишній радник, він послухав знайомого, що проходив повз і був недалеко від місця вибуху. Проте припущена версія Арестовича про ППО зіграла на руку російським ЗМІ. Пропагандисти використовували його слова як черговий засіб звинуватити українців. В нашій же країні факт використання офіційними особами РФ заяв Арестовича багато хто сприйняв як його роботу на ворога, закликаючи розібратися Службу безпеки України. А в деяких ця ситуація викликала осуд у соцмережах і заклики до Офісу президента офіційно звільнити його. Через декілька днів Олексія Арестовича офіційно таки звільнили. Уряд підтвердив, що відставка пов'язана із непідтвердженим висловом Арестовича щодо того, як відбулася трагедія з влучанням російської ракети у будинок в Дніпрі. У соцмережах політик написав, що хоче показати приклад цивілізованої поведінки. Він зазначив, що припустився помилки, тому йде з офісу. Знайшлися й ті, кого ця новина засмутила. Адже на початку повномасштабної війни Арестович був таки заспокійливим для мільйонів українців. Дехто зазначив, що відставка була поспішним рішенням, втім це особистий вибір політика. Нарешті, о Боже, нарешті. Сумно, коли така людина представляє нашу країну. Чесно говоря, негативно. Чому? Тому що, як би не було, він трохи зіграв ключову роль в началі цієї війни. То я думаю, що трошки, може, десь і переборщив з тим, що він висловився. Ніякої, так. Да. Людина займалася саме піаром, тому, в принципі, правильно зробив, що пішов. Я не хотіла, щоб він пішов відставку. Ну, тому що помилився, він втомився, всяке буває. Він же чесний, працьовитий. Я його особисто не знаю, тому радіти за нього чи не радіти. Гарно дуже. Я, він забагато казав. Мені здавалося, інколи. Як ви думаєте, хто тепер буде заспокійливим для країни? Буданов? Ніякої. Ну, це пустишка. Пустий чоловік. Ну, що він значить? Повага. Мужня дія. Він помилився. Він за це відповідає. Він артист, знаєте. Він артист собі такий. Ну, але, може, для когось він... Я вам скажу, що в березні він навіть заспокоював нас. Моє таке враження, що він дуже високої думки про себе був і якась гра, розумієте. Мені, чесно кажучи, мені не дуже все подобалось, але знову я всі деталі не знаю. А трошечки в шоці, але чесно, трошки змішані відчуття з приводу нього, тому що перший місяць війни він дуже мотивував і дуже допомагав морально людям, і мені в тому числі. Але
Не знаю, наскільки це правильний вчинок, але це його вибір.